Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. 2 тижні після паводку на Дністрі на Тернопільщині. Що змінилося у селах, які підтопило, та як там живуть люди? Понад 2000 абітурієнтів Тернопільщини складали зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Чи були порушення? Теребовля – перше місто на Тернопільщині, де після послаблення карантину відзначають День міста. Через 2 тижні після паводку на Дністрі на Тернопільщині додому досі не може повернутися сім'я із Коробця Монастириського району. Їхній будинок після підтоплення потребує ремонту. У Вістрі цього ж району люди не п'ють воду з криниць, бо після паводку вона з намулом. Що ще змінилося у цих селах і як люди живуть зараз, бачила Діана Ярошенко. Це приміщення в селі Коропець, де колись була початкова школа. Сюди переселилася сім'я Піцьків. Їхній будинок затопило. Степан Піцьків каже, живуть тут 2-й тиждень, бо в них вдома на стінах утворилася цвіль, вода зіпсувала підлогу. Як була вода, і тут ще 3 сім'ї ночували. 3. Як була вода. А потім і не було води, то вони перейшли туди. А тепер ми постійно тут. Це і сусідів речі, і наші речі, все разом. А доти ми будемо жити, ми не знаємо. Потім не висохне то все. Як внуків привезти до хати? Я не знаю як. Сирість. Вибачте за словом. Вонь, смерда. А це подвір'я Руслана Трушака в Коробці. Каже, досі ночував на горищі. Речі звідти ще не зносив, бо на стінах і досі цвіль, в хаті волога. Показує, скільки води під час паводку було в його будинку. 70 см, 75 см. Просто було. Ці кімнати нижче трошки, там вище, там трошки менше рівень просто води, але всі ці кімнати трошки більше. А так виглядав город Руслана Трушака 24 червня. Його мати Оксана Соляник каже, вода знищила весь урожай. Помідори згоріли, цибулі, чесник, все там, огірки, кабачки, бараболі, все вече чорне. Кукурудзя, зеленіця, воно вже починає чорніти, бо вода зійшла в цю лієчку, і вони чорніють. Нема нічого. Секретарка Коропецької селищної ради Наталія Гуш підкаже, збитків ще не підрахували. Розповіла, скільки дворів підтопило в Коробці. 37 господарств, яких проживають, два будинки, яких ніхто не проживає, але на них є власність і вони були підтоплені, але в них ніхто не проживає. Городів у нас було, попередня подана інформація, 46 гектарів, а зараз про підрахунку 23 гектари з копійками, тому що відпали сіножаті. У нас було 72 криниці підтоплено, 69 було індивідуальних криниць, 3 були загальних криниць. Були працівники, проводили дезінфекцію у всіх будинках, у всіх криницях, можна казати, але люди ще потребують, напевно, треба повторно ще раз зробити, тому що вода ще підходить і ще є трошки грязна. Ще не повністю, можна сказати, все ліквідовано. А ось так виглядало подвір'я Ольги Дворжакової з села Вістря Монастирського району 25 червня. Жінка живе біля Дністра. Каже, по воду їздять до її сестри. Зі своєї криниці досі не п'ють, бо після паводку вода брудна. Були з району, приносили, але ми ще воду не мали вичищену, бо ми 2 рази викачували, а вона була нечиста дуже. Ми її убрали, вона вже трохи очистила, коли вже від вчора, нині то вже сам викачує. У Вістрі збитків через паводок на Дністрі також не підрахували, каже секретарка сільради Тетяна Собків. 121 акт обстеження зробили земельних ділянок, підтоплено 24 господарства. Ну, постає багато постраждалих людей, затопило сильно земельні ділянки. Є 7 будинків, що були в хаті, і в літній кухні, в хаті. Більше 1 мільйона гривень. Таку суму збитків у 6 селах Монастирищини називає голова райдержадміністрації Галина Молчанова. Підтоплені сільськогосподарські ділянки, житлові та господарські будівлі в селах Вістря, Устя-Зелене, Тростянці, Бобрівники, Горегляди, Лука Монастирського району. Головами виконавчих комітетів сільських рад проведено попередній аналіз стану завданих збитків. Обсяг нанесених збитків становить 1 мільйон 207 тисяч гривень. Житлових будинків підтоплено 42, 84 господарських будівлі, 180 криниць і 838 га сільськогосподарських угідь. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Як повідомила Галина Молчанова, решту людей, яких евакуювали під час паводку, вже повернулися додому. Це майже 200 осіб. Нагадаю, рівень води у Дністрі почав підніматися 24 червня. Тоді через паводок у Монастирському районі підтопило три села – Вістря, Устя-Зелене та Коропець. Понад 100 городів, 24 господарства та 8 житлових будинків. Затопило у селі Вістря, у Коробці підтопило 42 господарства, 46 гектарів городів і 38 будинків. І у селі Устя-Зелене вода розмила частину дамби, яка захищала від потоку води сільськогосподарські угіддя, затопило 600 гектарів сільгоспугідь. Не менше 50 мільйонів гривень має надійти до області для компенсації збитків, яких завдав жителям Тернопільщини паводок на Дністрі. Про це розповів перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. За його словами, суму цих збитків визначила експертна комісія Пожежно-рятувальної служби України. Виокремлено збитки, які вже будуть підлягати відшкодуванню. Зокрема, це йдеться, передбачено постраждалих 14 населених пунктів в двох районах області. Це йдеться про Монастирський та Заліщицький райони. Йдеться про 148 будівель, зокрема, серед них 49 житлових, 99 господарських, 6 населених пунктах. І йдеться про підтоплення 882 гектарів сільськогосподарських угідь в 11 населених пунктах, а також 265 приватних представних ділянок, а також 170 колодзів. Тобто це вже той обсяг, який зафіксовано даним протоколом. І він буде підлягати пізніше відшкодуванню, коли буде включено у постанову, яка передбачить на це кошти. За попередніми підрахунками, обсяг збитків від надзвичайної ситуації складає понад 50 мільйонів гривень. Тобто, як мінімум 50 мільйонів гривень нам мали би виділити для ліквідації всіх наслідків негативних, які наступили, а також для відбудови тої пошкодженої дамби Д3, про яку йдеться мова, та спорудження нової дамби. Загалом через розлив річки Дністер підтопило 21 населений пункт у 4 районах – у Монастирському, Бучицькому, Заліщицькому та Борщівському. 78-річний чоловік із Шумського району, у якого був коронавірус, вчора помер через ускладнення. Про це сьогодні розповів головний лікар Шумської районної лікарні Андрій Бобровський. За його словами, чоловіка госпіталізували до інфекційного відділення цієї лікарні 30 червня. 4 липня хворому стало гірше, його перевели до реанімації, там підключили до апарату штучної вентиляції легень. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, COVID-19 у жителя Шумщини підтвердили 2 липня. Людина мала супутню патологію, зокрема гіпертонічну хворобу, цукровий діабет і, на жаль, цей випадок закінчився летально. За нашою інформацією, він помер там, де знаходився на стаціонарному лікуванні, в Шумській ЦРЛ. З початку пандемії на Шумщині померли 9 людей. Це найбільше летальних випадків порівняно з іншими районами області, каже Володимир Паничев. За його словами, на 2 місці за кількістю летальних випадків – Кременеччина. Там через ускладнення від COVID-19 померли 8 людей. І на 3 місці – Заліщицький та Монастирський райони. З початку пандемії там померли по 4 людини, у яких діагностували коронавірус. За добу COVID-19 підтвердили у 7 жителів Тернопільщини, каже Володимир Паничев. Це на 25 випадків менше, ніж учора. Захворіли 5 осіб у Тернополі та 2 у Заліщицькому районі. Одужали за добу 26 людей. Вірусологи методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 229 осіб, каже Володимир Паничев. Спочатку спостереження протестували 26 041 людину цим методом. Це дослідження, каже Володимир Паничев, допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування. Загалом, спочатку пандемії на Тернопільщині коронавірус виявили у 2108 осіб, одужали 1301 людина. Померли через ускладнення від COVID-19 – 31 людина, каже Володимир Паничев. Патрульні поліцейські відмовили від самогубства 23-річну тернополянку. Жінка намагалася порізати вени, бо посварилася з чоловіком, розповіла старша інспекторка управління патрульної поліції Людмила Древницька. За її словами, вчора до поліції подзвонив очевидець, який розповів, що на вулиці Об'їзній біля мосту стоїть жінка з порізами на руках. Як поліцейські рятували жінку, зафіксували нагрудні камери. Як тебе звати? Добрий день, як тебе звати, дівчинко? Не бійся, мене Люда звати, добре? Нічого не бійся, що ти зробила? Ти собі боляче зробила?
Дивись, покажи, що ти собі зробила. Я тобі допоможу. Ходи до мене. У мене нічого не. Ти загубила телефон. Спокійся, не плач, твій телефон знайдеться. Добре? Добре, я пошукаю, піду з вами. Дивися, в тебе кров, де я тобі хочу надати допомогу. Підійди до мене. Ходи до. Добре, добре. Я зараз знайду твій телефон. Ти тільки не переживай, добре? Подивися, в тебе кров, не бійся. Дивись, довірся мені, я тобі нічого не зроблю, добре? Дивись, я з тобою. Тут ніхто тобі нічого поганого не зробив. Мене звати Люда. Ходи до мене, не бійся. Добре? Не бійся, я тобі нічого не зроблю. Я тобі хочу тільки зробити, щоб тебе кров не йшла. Дивись, я тобі зараз телефон знайду. Ходи до мене, ходи, ми з тобою домовимося. Ходи, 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 не бійся. Ходи, дай мені ручку. Ну, дай. Дивись, в мене рукавиця, не бійся нічого. В тебе щось є в руках? Нема. Ну ходи, ходи до мене, я тобі допоможу, я тобі нічого поганого не зроблю, я тобі нічого поганого не зроблю. Добре? Ну довірся мені, ходи, ходи. Дякую, ти молодець. Відшукали за лічені хвилини, зрештою таки виявили жінку 97-го року народження, яка мала видимі різані рани на руках. Мені довелося довго умовляти її, щоб вона не почала втікати, щоб пішла до мене на контакт. Через деякий час все ж таки вдалося заспокоїти її та зупинити кровотечу до приїзду швидкої медичної допомоги. Медики та поліцейські відвезли жінку до психоневрологічної лікарні, розповіла Людмила Древницька. З початку року патрульні поліцейські виїжджали на виклики, пов'язані зі спробами самогубства, понад 30 разів. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Метельська. 258 абітурієнтів з Тернопільщини не прийшли на зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це розповів відповідальний за ЗНО Юрій Шайнюк. За його словами, тестування сьогодні складали 2339 осіб. Порушень під час ЗНО не було. З абітурієнтами, які писали тест у тернопільських 10-й та 21-й школах, спілкувалася Марія Котенко. Неймовірно, прекрасно, чудово, шалено. Я вважаю, що я написав дуже добре. Подивіться, як гарно написано. Це кльово. Ось так розповідає про сьогоднішнє тестування Владислав Хрещевський з Шумська. Хлопець каже, виконав усі завдання. Це мій зошит з завданнями, а вже відповіді я всі поклав на бланк. Тому саме складне, напевно, було ось останнє завдання, напевно, use of English, як вони кажуть. Багато хто міг заплутатись, але я не заплутався, бо знаю англійську. Окрім Владислава, ЗНО з англійської в 21-й школі складала абітурієнтка з Підволочиська Оксана Кекіш. Дівчина каже, робота складалася з аудіювання, читання, граматики та твору. Саме аудіювання було чути дуже якісно. Самі спікери так вони нам все дуже доступно пояснили. Найважче завдання для мене це був твір, тому що потрібно було вжити різні часи і використовувати всі знання, які я набула попередні роки в школі. Загалом у 21-й школі на ЗНО прийшли 256 абітурієнтів. Порушень під час тестування тут не було, каже відповідальна за цей пункт Анжела Ліпська. Щойно ми запечатали наш контейнер і до роботи будуть перевірятися у Слов'янську. Ще один пункт – тестування 10-та школа Тернополя. Така черга тут була о 9:50. Абітурієнти дотримувалися дистанції, кожному виміряли температуру. Готувався дуже багато на карантині, читав багато творів з англійської мови, вивчав нові слова, повторяв частини. Надіюсь, мені все вдасться, трошки переживаю. Марія Солодка – випускниця Тернопільської школи ліцею номер 6. Дівчина прийшла на ЗНО з мамою. Абітурієнтка розповіла, чому обрала тестування з англійської мови. Для того, щоб був більший бал ЗНО. Я прийшла здавати ЗНО з англійської з мамою, і вона мене підтримує дуже сильно. Я взяла з собою запрошення, сертифікат, воду без етикетки, бо там не дозволяють, і пару ручок запасних, і ще маску. У 10-й школі тестування складали 234 учасники в 17 аудиторіях, каже відповідальний за цей пункт Володимир Якимчук. За його словами, не прийшов на ЗНО 21 учасник. Так, англійська мова специфічний предмет, тому що крім того, що в нас є завдання на те, щоб вони вирішили самостійно у зошиті, є питання аудіювання. Тому задіяно 17 програвачів. Сьогодні ми вже встигли перевірити з самого ранку, все ніби нормально. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
ЗНО з англійської на Тернопільщині писали у 10 пунктах. Це 7 шкіл Тернополя, 2 Чорткова та 1 Збаража. Результати сьогоднішнього тестування будуть до 25 липня, розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, ті абітурієнти, які через стан здоров'я сьогодні не змогли скласти тест, зможуть це зробити під час додаткової сесії ЗНО. Вона розпочнеться 23 липня і триватиме до 11 серпня. Наступне тестування відбудеться 9 липня з історії України. На нього зареєструвалися більше 7 тисяч осіб. Нагадаю, перше порушення під час зовнішнього незалежного оцінювання в Тернополі зареєстрували вчора, розповів Юрій Шайнюк. За його словами, абітурієнтка, яка складала іспит з німецької мови, списувала, тому її роботу анулюють. Теребовля – перше місто на Тернопільщині, де після послаблення карантину відзначають День міста. Про це розповіла заступниця міського голови Людмила Колісник. За її словами, більшість локацій облаштували на вулиці. Як святкують 923-ю річницю з дня заснування Теребовлі та чи дотримуються карантинних вимог, бачив Тарас Бурак. На одній з локацій художники презентують мурал на місцевому будинку. На ньому – Теребовлянський ринок початку 20-го століття. Місцева художниця Олеся Хмелик каже, цей мурал – частина історичного квесту містом. За її словами, над стінописом працювала разом із трьома львівськими художницями впродовж тижня. Гуска як деталь, бо є інформація про те, що в Теребовлі було багато гусей, і їх навіть відправляли на експорт, і вони вулицею їх просто гнали на потяги, тому що теж цікавий якийсь факт. Є 12 локацій. Перша локація починається на автовокзалі, і від неї, скануючи QR-код, можна зрозуміти, ну, прочитати інформацію про автовокзал і перейти на наступну локацію. І це відбувається по 12 точках, вона включає також оцей мурал. Наступна локація – парк Тараса Шевченка. Зелені сховалося містечко. Теребовлянка Олександра Розводовська долучилась до святкування зі своїм колективом з університету третього віку. Коли співаємо, знімаємо маску, потім десь заходимо, то одягаємо маску. От, стараємося притримуватися тих правил, але тепер можна. Я думаю, що сьогодні коронавірус має вихідний. У парку за дотриманням карантину стежать троє муніципальних поліцейських. Люди дотримуються даних карантинних умов, присутні в масках, тримають дистанцію. Ну, трошки з погодніми умовами і на даний час немає стільки людей присутніх, немає масового скупчення. Також для жителів Теребовлі та гостей міста виступив оркестр 44-ї артбригади з Тернополя. На центральному стадіоні міста – шаховий турнір для дітей та дорослих. Учасники – в масках. Перед кожною партією дезінфікують руки. Заступниця міського голови Теребовлі Людмила Колісник розповіла, як готувалися до Дня міста. Ми визначили локації окремі для того, щоб люди не пересікалися або майже пересікалися між собою і не затримувалися на одній довго. За словами Людмили Колісник, загалом під час Дня міста за дотриманням карантинних вимог стежать близько 30 поліцейських. Триватиме святкування до 21-ї години. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Теребовлю заснували у 1097 році, у 1389 місто отримало Магдебурзьке право, у 2001 році постановою Кабміну Теребовлю внесли до списку історичних населених місць України. У місті є такі пам'ятки історії та архітектури, як Теребовлянський замок 1631 року, оборонна церква Святого Миколая, костел і монастир кармелітів і ратуша 19 століття. На околицях Теребовлі – Підгорянський монастир 1789 року. Зараз у Теребовлі проживає майже 14 тисяч осіб. І на сьогодні це всі новини. Більше інформації про події в області ви, як завжди, можете знайти на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Я бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.